Сьогодні ми поговоримо про роботу товстого кишечника, як зробити, як запустити перистальтику, як, щоб менше було запорів, бо тому що з віком хочу сказати, проблема є у багатьох. Більше половини населення має цю проблемку і є і результати, що помирають від раку товстої кишки, яка стоїть на другому місці після раку легенів у чоловіків і у жінок після раку молочної залози чи раку тіла чи шийки матки. Так що, що їсти? Що робити? Щоб не було застою, щоб не було менше запорів, щоб воно працювало як часики. Кожен ранок ти повинен випити склянку води і піти в туалет, і зустрітися з білим унітазом і опорожнитися. Це є нормальний діагноз, щоб в тебе кишковик працює. І так щодня повинно бути. То першу продукт, я вважаю, це повинні бути овочі, але не сирі, бо тому що вже з віком, може, в декого буває і здуття від деяких овочів. Ферментовані. Ферментовані квашена капуста. Оце суперпродукт. У мене він обов'язковому в раціоні. З осені до весни я його вживаю на ура. Вітамін С в достатку. 200 грам, хоча б 100-200 грам квашеної капусти і добова норма вітаміна. Вітаміна С нормального, не синтетичного. І це нормально. Плюс кисломолочні бактерії, добавку туди йдуть. Плюс це клітковина, плюс чистка, перистальтика краще працює. Рекомендую взяти собі до впровадження і квашити можна все. Колись люди квасили і жили достатку, і всю зиму їли оці квашені овочі, і ніяких проблем не було з тим, що зараз є, з такими болячками, які зараз виникають, бо різна їжа є. На другому місці це в духовці запечені яблука. От печені яблука теж непогано. Перистальтика працює, бо тому що там є спектин, і він, ну, декого теж сирі. Яблука дають вздуття, і тому говориться запечені яблука. І він прибирає всі різні там важкі метали, радіонукліди, віруси, бактерії. Оце все він прибирає, чистка йде, перистальтика працює. Рекомендую, візьміть до впровадження. На третьому місці продукт – це варений буряк. Всім відомий, який додається і в борщик, і до салатику. Рекомендую, чому корисний варений буряк. Взагалі, буряк, я то їм ще й сирий, в мене ще нормальна перистальтика, ні проблем, але тих, кого вже є проблеми, краще варений, і кожен день його треба такий давати. Працює краще перистальтика. Там куча вітамінів. Вітамін А, Б, С, Е, ПП, плюс мікроелементи там є, і залізо, і фосфор, і магній. Ну, калій, хватає там, і ряд ферментів там є. Клітковина теж та, яка потрібна, легко засвоюється. І тому візьміть до впровадження ще й бурячок. Четвертий продукт – це жовчогонні. Жовчогінний продукт, ну, все, що жирне, жовч виходить, бо тому що якраз жовч, це його функція пряма, це розщепляти цей жир. Розумієте? Що я рекомендую? Ляну олів номер один. Топлене масло номер два. Ну і рибу жирну. Три. Можна горішки. Ну, горіхи теж підійдуть. І насіння лузати можна. Теж якраз хорошо дають. Бо тому що якщо буде жовч виходити, краще буде змазка і краще буде працювати перистальтик. І п'ятий основний продукт, який не тільки для кишковика, і в цілому для організму, це вода. Не забувати пити воду. Рано встали, сходили в туалет, склянка теплої води випили. Перед сніданком за півгодини склянка теплої води. Після сніданку, через годину склянка теплої води. За півгодини до обіду склянка теплої води. І отак протягом дня не забувайте. Від 10 до 30 мілілітрів на 1 кілограм ваги тіла – це буде норм. Хто скаже, де ви придумали, де ви взяли? Якщо хочете, щоб у вас перистальтика працювала, якщо хочете, щоб виділявся гормон радості,
серотонін, а він 90%, щоб знали, виробляється саме в товстій кисті. Бактерії його і виробляють. А потім, щоб гарно ви спали, він переробляється, переходить у мелатонін, гормон сну. Будьте завжди тверезі, здорові, не забувайте їсти оці 5 продуктів